Вінницьке Чорне море, так називають калюжу біля свого будинку мешканці Келицький 126А. Жодної лівневки на цій території нема, і після рясних опадів вода біля багатоповерхівки збирається у чимале водоймище. Проблема взагалі, от коли випадають опади, дощ, сніг, завжди отут калюжа така, що ні пройти, ні проїхати, тобто ну неможливо взагалі. І ніхто цим не займається, ніхто нікому це не треба. Ми чекаємо просто, коли це все висохне. Ось і все. Ось ми 3 роки живемо, 3 роки це все наблюдається. Уже номер 12, який обслуговує дану прибудинкову територію, запевняють, офіційно з цією проблемою мешканці почали звертатись лише в цьому році. А сама калюжа, на думку комунальників, утворюється через новобуди, які з'явились тут кілька років тому. Коли не були забудовані будинки 132, а то там була углублення, і вся вода стічна йшла на Келицьку і далі. Так як вони побудували і підняли уровень будинку, то завдяки цьому вода залишається біля контейнерного майданчика. Забудовники, в свою чергу, переконують, все робили згідно стандартів, а нормальному стоку води завадили не їхні будинки, а гаражі мешканців. Водовідведення від цих будинків виконано відповідно до проєктної документації і жодним чином не направлені в сторону контейнерного майданчика. За період з 2011 по сьогоднішній день жодних нарікань щодо водовідведення до нас не надходило. Водовідведення мало здійснюватись в зелену зону, ви ж бачите, що тут здійснена забудова гаражів. Поки триває пошук винуватих, у департаменті житлового господарства замислились, як вирішити проблему келицьких повеней. Зараз відповідні проєктні організації займаються значеними питаннями, розглядають різні варіанти можливості відведення цієї води. Приступити до ремонту планують у наступному році. Питання ж, хто винен, залишається актуальним, адже саме йому доведеться оплатити роботи. Вадим Платуєв, Вадим Інчиєвський, телеканал «Віта».